все ж піднятися над ним. Бо юрба, що прагне видовища, мусить це видовище отримати. І його завдання – зробити це видовище незабутнім. Щоб ті люди, які його зневажають, могли ще довго про це говорити. Юрба любила страти дужче за театральні вистави, ярмарки чи зимові святкування. Страх, з яким злочинець сходив на поміст, випромінював на людей і проймав їх вірою в себе, вірою в те, що їм ніколи не доведеться повторити цей шлях, бо вони не такі, вони інші, кращі. Вони ніколи не послизнуться на життєвій дорозі, а тому вони жадібно ловили кожен рух страченця, кожне слово і погляд, щоб носити його в собі і згадувати аж до наступної страти. І все ж, вірячи у свою непогрішність, вони часто уявляли себе на місці жертви і те, як би вони повелися там, на помості, чи гордо зиркали б на юрбу, як Іван Підкова, чи заграли б на сопілці, як опришок Гойда, а може їх трясло б, як у пропасниці, а коліна б підкошувалися, і головою б вони крутили на всі боки, шукаючи порятунку, і захланно цілували хрест, сподіваючись, що бодай тут їх чекає якийсь просвіт. Коли головний львівський кат зістарівся і зрозумів, що краще вчасно самому піти, аніж тебе проженуть із кпинами та свистом, то з дозволу магістрату передав свою посаду Касперові, а сам намірився було виїхати десь у Мазовію, щоб загубитися серед незнаного люду. Та щойно він покинув краківську браму, як на першому закруті напали на нього розбійники, сподіваючись на добрячий луп, і, пограбувавши, зарубали на місці. Скільки їм вдалося поцупити, ніхто того не знає. Але що кат міг назбирати незлецький маєток, у тому ніхто не сумнівався. Поховали його за межами цвинтаря, так само, де ховали всіх, кого він стратив, або хто сам повісився чи яким іншим робом одібрав собі життя. Поховали без священника, як останнього розбишаку. Єдиними людьми, присутніми при цьому, окрім гробарів, був Каспер і дві хвойди, які вдячні були Ганушу за те, що відбив їх колись від п'яних рейтерів, котрі намагалися вивести їх із міста на поталу війську. У спадок Каспер отримав катівське помешкання між подвійними мурами, що оточували місто, катівський стіл у шинку під Красною Єленою, куди ніхто, окрім нього, не мав права сісти, та ніхто й не пробував, та визначене лише для нього самотнє місце у костелі. Раніше кати разом із щеляддю мешкали у Шевській вежі, поруч з якою була ще одна, що правила за катівню, де інколи й голови стинали, коли не хотіли робити великого розголосу. Євреям, які жили неподалік, таке сусідство небавом сприкрилося, бо зойки катованих не давали спокою. Після тривалих клопотань врешті їм вдалося позбутися галасливого сусідства, і катам виділили житло біля мурів Галицької брами. Каспер жив там разом з Ганушем, як підмайстер, а потім уже став господарем і зайняв усе приміщення. Розбишаки, пограбувавши Гануша, забрали найцінніше, а решту майна покинули. І воно повернулося до Каспера. Там була дерев'яна різьблена скриня з лахами і стосик списаного дрібним почерком паперу. Коли Каспер уважно приглянувся, то зрозумів, що то власноручні катівські записки, нашкрябані не від для кого і для чого. То була своєрідна історія розбитих ілюзій та обдурених амбіцій. Що спричинилося до цієї писанини? Може, він узявся за те діло, щоб заповнити якось безсонні ночі старості?
воскресити себе у проминулих днях, оточених мурами спогадів, бажаючи витягти себе з багна, в якому провів усе життя. Чи то, щоб очистити себе від нього, чи то, щоб знайти там, у вчорашньому дні, хоч якесь зерно, яке б виправдало сенс його існування, яке б могло посвідчити за нього на страшному суді, що й він був людиною. Кат, звісно ж, не мав літературного дару, але процес писання часто змушує людей промовляти геть інакше, ніж у житті, і комбінуючи потворні кам'яні речення, зводячи словесні монстри, які не розсипалися лише завдяки своїй неприродній вазі, він витворив щось нечитальне і нудне. Продиратися крізь ці словесні нетрі було важко і втомливо. Однак Каспер занурився в читання, сподіваючись довідатися щось для себе корисне, щось таке, чого ані батько, ані Гануш не донесли до нього. На відміну від Каспера, Гануш не успадкував ремесла від батька, бо його батько, властиво, пасував хіба на катівського клієнта, займаючись різними непотребними справами, точніше, був запропалим злодюгою. А що таке заняття рано чи пізно уривається, то й тут не обійшлося без прикрого трафунку, який поклав край злодіюванню. Якось старий Корбач поцупив коня у самого магістратського судді. Але, як на біду, кінь той був особливої породи – чорний виноходець, якого суддя купив у македонського купця. Дурний злодій замість того, аби погнати коня на торг кудись у Буковину чи Мультенію, подався з ним на ярмарок до Жовкви, а там добрі люди, що зналися з суддею і гостювали у нього, відразу коня й упізнали. Злодія скрутили і разом з конем відправили до Львова. Суддя, який уже й місця собі не знаходив от такої невідшкодованої втрати, зрадів, наче вдруге на світ народився, і на тих радощах звелів підвісити конокрада на гак, та з допомогою відповідних методів добився у нього зізнання у всіх його дотеперішніх походеньках, після чого безталанний татуньо скидався на вилущений гороховий стручок і страту через четвертування сприйняв уже з полегкістю. Дружина старого Корбача Ганна, довідавшись, що небавом стане вдовою, кинулася по людях та стала розпитувати, яким би то чином можна було чоловіка порятувати. І одна пані, у якої мати Гануша прибирала, знайшла вихід. Вона не знала законів, але знала звичаї. За її словами, є лише дві можливості вирятувати засудженого до страти. Перша полягала в тому, щоб знайшовся хтось, хто погодився б стати під вінець з приреченим чи приреченою, тоді покара обмежувалася тільки символічним доторком меча до шиї. Тому й не дивно, що на місце страти завжди збігалися дівчата, чия репутація не давала надій на затишне родинне щастя. Приходили й ті, над ким в той чи інший спосіб природа познущалася. Однак цей звичай міг стосуватися лише парубків і дівчат. Але існував ще один звичай. Якщо син засудженого зголошувався йти в науку до ката, стати його підмайстром, а потім і самим катом, то батькові одсікали тільки ліву руку. «У вас двоє синів», – сказала мудра пані. «От і виберіть з-поміж них того, хто принесе себе в жертву. Врешті-решт не такий уже й поганий фах. Зарібок сталий, шана громади забезпечена». Тут вона засміялася. Ганна з плачем повернулася до хати і розповіла синам, якої пожертви чекає від них їхній дорогий татуньо.
Старший син навідріз відмовився від такої честі, а молодший скорився. «Був їм ще молоденцем», – писав Кат, «жеби міг передвидити, які страшні біди м'я чекають, якої лихо кує мені доля. Любив їм отця свого щиро і вірно, і був їм готов на все для нього. Не знав їм тоді, же кладу чорну печать на своєму життю, же ввіряю свою душу на муки, і нігде мені не спокутувати гріхів своїх, і буду тримати перед Господом Богом відвід на страшному суді, яко остатний з остатних, яко упосліджений з упосліджених. Не знав їм, що від того дня стаю юродивим, і що будуть м'я цуратися, яко пранцюватого і плювати в сліди мої, і нігди не вільно мені буде, переступивши поріг святої церкви, сісти біля людей, а назавше я змушений буде чіпіти десь у куті, щоб на мене й погляд людський не упав». Отак ото вдалося врятувати батька конокрада. А що однорукий злодій не злодій, то довелося старому шукати іншого заняття. Гануш пішов до Ката у підмайстри, а батьки, зазнавши неслави, забрали його брата і покинули рідні краї. Більше він їх не бачив. І лише за яких 2 десятиліття, коли довелося Ганушу страчувати відразу кількох дезертирів, котрі плюндрували околиці, в одному з них упізнав свого брата. І брат, теж упізнавши його, заплакав, белькочучи: «Бач, бач, як нам довелося здибатися». «Бачу», – відказав Гануш. «Але то твій вибір, бо ти міг бути на моєму місці». Далі Гануш описував увесь процес своєї катівської науки, зізнаючись, що мусило проминути добрих 4 роки, за які він призвичаєвся до всіх тих моторошних видовищ, які довелося йому спостерігати у катівні чи на помості під Прангером, цим зловісним кам'яним стовпом з витисаними постатями Ката і Феміди, що правив за місце, біля якого відбувалися страти. І далося йому те призвичаєння нелегко. Відсічені голови ввижалися ночами. Вибалушені закривавлені очі пронизували його крижаним поглядом. Безліч голосів дзвеніло в його вухах, і той жахливий настирливий дзвін глушив інші звуки. Він поволі відчував, як втрачає здатність слухати щебіт пташок. Навіть найніжніший спів вивільги скидався йому на каркіт ворона. Квіти на лугах пахли кров'ю, і навіть вино мало її смак. Після роботи, прийшовши додому, він довго мив руки, тер їх піском, але не встигав сісти за обідній стіл, як відчуття брудних рук знову змушувало його бігти на двір і мити, відмивати кров, яка проступала на долонях. Він гидував цими руками торкатися свого обличчя. Руки стали йому чужими. І в той час, як люди зазвичай взагалі не переймаються своїми руками, він увесь час пам'ятав про них, про те, що вони при ньому, що він носить їх при собі, і про те, чим вони займалися того чи іншого дня. Він завжди старанно спилював нігті, щоб чужа кров не мала куди сховатися, але вона була хитріша за нього. Він голив обличчя й голову, але кров завжди знаходила затишне для себе місце, наприклад, вуха чи ніс. Він завжди чутливо виявляв її. Гануша, крім усього іншого, гнітило те, що, ставши учнем Ката, він ураз позбувся всього, чим жили його ровесники. Його відцуралися друзі, він із смутком позирав на їхні забави.
Його, здавалося, навіки покинув сміх. Хижа й жорстока тварина поселилася у його душі і підточувала молодість. Каспер упізнав у цих записках і перші свої відчуття, хоч і не були вони в нього настільки драматичними. А вже ж сни бували теж страшні. Але у день він струшував їх, як дощові краплі, ставився до свого обов'язку, як до звичайної роботи, змусив себе так ставитися. Інакше можна було б і збожеволіти. Різниця між Каспером і Ганушем полягала в тому, що Каспер мав батька ката і змалечку опинився в реаліях, з якими легко змиритися. Він не стояв перед вибором, ким бути. Він бачив, що кат – це дуже поважна персона, якої всі остерігаються. Касперу хотілося стати таким, як батько, щоб теж гордо проходжати вулицями і ловити на собі стривожені погляди. Каспер уже з самого народження не мав ані друзів, ані будь-яких родичів поза батьком. Матері він не знав, і лише незадовго до своєї загибелі батько розповів йому, ким була його мати. Звичайна сільська дівчина, яку спокусив синок львівського патриція, що гостював у їхніх краях. «Так-так, синочку, тече в тобі голуба кров», – сміявся батько. А відтак дівчина завагітніла і, намагаючись приховати свій гріх, викинула щойно народжене немовля у річку. «Однак ти не потонув», – провадив далі батько. «Ти був ціпкий хлопчик. Тебе виловили жебраки, витягли, загорнули у своє лахміття і, сподіваючись на винагороду, чимдуж побігли до магістрату. Знайшовся й очевидець, що бачив, як бідна дівчина викидала тебе в річку. Її схопили і присудили до страти. А дитинча я випрохав і забрав до себе. Найняв годувальницю і виростив тебе». «І що було з моєю матір'ю?» – запитав Каспер тремтливим голосом, перечуваючи страшну відповідь. «А її втопили. Ось що з нею сталося», – сказав кат і, помовчавши, додав. «Я її запхав у рантух, зав'язав і скинув у воду». «А перед тим катував?» «Це називається піддав тортурам». «Так, а вже ж! Таке правило. Суд мав довідатися ім'я призвідця тієї напасті». «І довідався?» «Вона сказала, що повідомить ім'я лише одному панові бургомістрові на вухо, при умові, що він сам вирішить, чи варто його розголошувати». «І так сталося. Вона шепнула йому щось, він побілів, і на тому скінчилося. Ніхто того імені більше не почув». «А яке було ім'я моєї матері?» «Гедвіга. Вона була вродлива. Ти маєш багато її рис». Звідтоді Каспера магнітом тягнуло до Львова, хоч він і не уявляв, яким чином може довідатися, хто був його батьком. Розділ 8. Майстер малодобрий. Читаючи записки Гануша Корбача, Каспер мимоволі пройнявся жалем до того малого хлопця обставинами силоміць вирваного зі звичного життя чужинця серед своїх. Ставши катом, Гануш так само шукав утіх на боці, загулюючи в містечках, де його ще не знали. Але львівський кат – фігура солідна. Помилуватися його неабиякою майстерністю не раз з'їжджалися роззяви з довколишніх повітів. А тому траплялися випадки, коли його впізнавали і жахалися, що сиділи за одним столом у шинку. Каспер згадав,
як після чергової забави з тією мельничихою у стрию, подався до корчми. І все було добре. Він швидко влився до компанії місцевих завсідників, пригостивши їх колійкою пива, але посеред забави раптом влетів захеканий вістовий зі Львова і загукав. «Пане малодобрий, вертайтеся хутчий, бо нарешті злапали того розбійника, Чугая. Веліли, аби сте щодуху гнали назад і стяли його, бо бояться, що знову з в'язниці дремене». Каспер враз позеленів, помітивши, як очі присутніх пропікають його палючим жаром, як роти їхні кривляться у лайках і прокльонах, але підвівся, кинув на стіл капшук і вийшов. Услід почув знервований гомін, а потім зойкіт шинкаря. «Ну не цурис? Ну не цурис? І я з тим шельмою цокався!» Каспер вискочив із корчми, а потім гнав коня до Львова так немилосердно, що біля самої брами кінь захрипів і, незграбно перебираючи ногами, звалився на землю. Каспер решту дороги до ратуші подолав бігцем. На Майдані попід Прангером уже височив поміст, а довкола юрмилося повнороззяв. Побачивши ката, юрба пожвавилася і загалайкала, підганяючи його. Каспер піднявся до Війта і рвонув люто двері. У Війта від несподіванки засіпалося око. «Якого дідька?» – загримів Каспер. «Якого дідька, я вас питаю, не дасте мені вільної хвилини? Що я, не людина?» «Засвербіло їм, бачте, ніби не можна завтра його стратити». «Ви той, не кипіть, бо я теж можу скипіти, як треба. Ми того Чугая ловили вже разів 5, як не більше, і щоразу він давав дьору. Кажуть, має в долоні таке зілля зашите, котре відчиняє усі замки. Нині рано й мили його в Любаски, та й не хочемо ризикувати. Ви вже ся не серте, файно вам заплатимо, тобто подвійно. То ви б хоч послали якогось кебетнішого, а то ж той дурень на всю корчму, пане малодобрий, бодай йому чорти снилися. Ну, от за це вибачайте. Ми йому того не поручали, аби галайкав на всю корчму. Можете на ньому зігнати свою злість, коли хочете, але мусите і нас зрозуміти. Хто-хто, а ми спільну мову завжди знайдемо. Як-не-як слуги закону, ні? І нема над нами судді, крім Бога. Чорта, хотіли сказати. Цурипек, білого дня того поминаєте. Перехрестіться. Та й беріться до роботи. «Що маю з ним зробити?» – спитав, тамуючи лють. «Стяти негайно!» – Віт одімкнув скриню. «Перевдягайтеся!» «Не хочу. Піду так». «Що, й клобука не вдягнете?» «Ні». «Як то? Кат має завжди бути у червонім каптурі, аби його злочинець не зурочив такий порядок». «Від кого маю писка свого ховати? Усі мене і так, як облупленого, знають. А від уроків я маю свої обереги. Візьму лише шкіряний фартух, щоб кров'ю не затраскатися». «Ну, як волієте. Фартуха вам вичистили і спереду намастили воском, аби кров так не приставала. То пан Шольц так порадив. Бачив, каже, в Богемії». Віт подав Касперові фартуха й меча. Катівський караючий меч висів у Каспера вдома на стіні. Але ще був меч відплати, який мав церемоніальні функції і зберігався в приміщенні суду. Його ніс суддя перед собою до місця страти, щоб показати свою владу над життям і смертю злочинця. Такі мечі були
прикрашені повчальними сюжетами і глибокодумними написами. Катівський меч, успадкований від попереднього ката, був оздоблений розп'яттям та написом. Знайшовши це, втратиш, заки знайдеш. Купивши це, пограбований будеш, заки купиш. І помреш, заки постарієш. В окремих випадках для страти використовували і меч відплати, коли це стосувалося значних злочинців, і то був саме такий випадок. Каспер ніколи раніше не тримав цього меча в руках. Меч був завдовжки з лікоть і важчим за караючий меч. На ньому з одного боку була зображена шибениця з повішеним, а з другого – стражденна свята Катерина. Нижче уздовж леза писалося: «Над грішником сього меча підіймаю, під смертним ударом йому обіцяю, хоч втратиш життя, відмечати тілесне, здобудеш натомість ти царство небесне». Каспер спробував пальцем лезо, воно було гостре. Водночас помітив, що вага меча зміщується, залежно від того, куди його спрямувати – донизу чи догори. Здивовано глянув на Війта. «А що, не бачили ще такого?» – засміявся той. «Там у мочі є порожнина, заповнена до половини ртуттю. При ударі ртуть зі силою прямує до вістря, а це, я вам скажу, значно підвищує потужність меча». «Он воно що? І скільки років має цей меч?» «О, мабуть, що і добрих 200. Достеменно не знаю, хоча при бажанні можна підглянути у магістратські книги. Одне скажу з певністю. На ньому ще нема 100 страт, бо використовували його не так часто. Отже, ще послужить». Каспер знав, що після 100 страт місто урочисто ховало меча в землі через те, що він випив надто багато крові. «Ну то що, можу дати знак сторожі, аби виводили його?» – запитав Війт. «Допитувати не треба». «Ні-ні, ми про нього знаємо все, що нам треба». Найдужче, чого не любив Каспер, то це піддавати когось тортурам. Страта тривала швидко, а тортури могли затягтися на цілий день, а то й на кілька днів, залежно від того, наскільки міцною і витривалою була жертва до болю, який мав нищити опір і намагання приховати злочин. Бо віра в очищувальну силу мук, у їхню беззаперечну дієвість, не викликала жодного сумніву. Якщо оскаржений мовчав, то для цього могло бути лише дві причини. Або ж тортури були надто слабкими, або тортурований користав з допомоги надприродних сил і, вдавшись до чарів, мук не чує. Каспер єдиний, хто мав певні сумніви щодо тортур, бо ясно усвідомлював, що кожен, для кого біль стає нестерпним, волітиме признатися у злочині і прискорити свою смерть, аніж намагатися витерпіти тортури. Надто що рішенець був очевидним. Будь-яке признання для засудженого було кращим виходом, аніж мовчання. Бо тоді чекало звинувачення в чаклунстві і смерть через спалення. Отже, на тортурах люди наговорювали на себе бозна що, хоча на суді від усього відмовлялися. Найбільше мороки було з розбійниками, які часто готували себе до тортур ще на волі, аби бути нечутливими до болю. Ну, були, щоправда, випадки, коли жертва не витримувала тортури, помирала, так і не визнавши своєї вини. Це вважалося значним прорахунком ката,
який мусив бути пильним і уважно стежити за станом тортурованого та відпоювати його вином, якщо той втратив сили. Каспер ще від батька перейняв цей дуже зручний спосіб добування свідчень, бо підхмелена жертва скорше скорялася і починала признаватися в тому, в чому її звинувачували. Щоправда, лавникам така процедура не дуже подобалася, і вони давали дозвіл поїти вином тільки для підкріплення. Каспер на те не зважав, і для підкріплення сил мав червоне вино, а окремо тримав на поготові глечика з білим вином, яким жертву підпоював. Лавники на відстані розрізнити вина від води не могли. А що в тортурованого язик заплітався, то це було звичне явище для кожного, хто терпів великі муки і мав покусані язик і вуста. Тортури не вважалися покарою. Кара наставала щойно після них. Отже, кат карав за підозрюваного в злочині перш ніж суддя визнає, що він злочинець. Каспер чувся кимось дуже значним. Від нього залежало, хто постане перед судом і в якій якості. Але що жертва могла бути невинною, то кат мусив зодягати рукавиці, аби не торкатися до неї голіручі, тим самим занечистити. У Львові, як і в Сяноку, застосовували два види тортур. Розтягування тіла линвами і припікання. Кожен із них повторювали тричі, але навпереміну. Перший вид займав надто багато часу. Другий був дієвішим, бо припікання залізом чи свічкою не потребували якогось особливого підготування. Коли Каспер уперше мав розтягнути жертву, Війт вийняв грубу обтріпану книжку і зачитав. В єдній стіні, висотою на півтора ліктя від землі, забиваємо гак із кулком, а такий самий гак забиваємо на противній стіні, іно трохи вище. Шнур, котрим іззаду на плечах спутано руки тортурованого, перетягаємо через вище кулко, а ноги примоцовуємо до нижчого кулка на противній стіні. Шнур ся змащуємо лоєм, жиби легко можна було смикати, бо посмик за шнур спричинює виламані рамен зі суглобів. «О, видите?» – штрикнув Віт пальцем у стелю. «То вам не гоцькі-кльоцькі, а кваліте́тна робота». І було три види покарання – баніція або вигнання з міста, тілесна кара і кара на горло. Баніцію вважали особливо ганебною і виконували її за певним обрядом. Спочатку били дзвони, скликаючи міщан. Відтак оголошували на ринку ім'я злочинця і вчинені злочини та виводили його за мури міста, дорогою шмагаючи. При цьому баніта мав тримати в руках віхоть соломи, який пізніше кат спалював, виголошуючи застереження перед поверненням назад. Вигнання могло тривати визначений час, а могло й стосуватися усієї решти життя. І горе тому, хто вернувся б до міста раніше. Тоді вже його чекала кара смерті. Вигнавши баніту за мури, брами зачиняли, і на цьому екзекуція завершувалася. З тілесних кар найпопулярнішим було шмагання різками. Одне, найганебніше, відбувалося на ринку біля прангера, а друге, стосоване для осіб поважніших та для невеликих злочинців, у льохах ратуші. Злодіїв за першим разом таврували на обличчі. За другим відрізали вуха. За третім випалювали розпеченим залізом хрест. Але щоразу й шмагали від душі.
Якщо те все не помагало, то руки втинали, а шахраям, які у грі в кості махлювали, очі виколювали. На ту пору, коли Каспер став катом, тілесні кари занепали, бо вже не мали якоїсь особливої ваги. Натомість набирали більшого поширення тортури, як дуже дієвий засіб слідства, після яких злочинець і так покидав катівню скалічений. Вішали за межами міста, бо вішальник мав ще певний час залишатися на шибениці, допоки зостанеться від нього самий скелет. Шибеничний верх або гора страт викликала постійне зацікавлення в середовищі чарівниць і знахарів. Віра в особливу силу рослин, які там буяли, була така ж міцна, як і мотузка, на якій теліпався злочинець. Та не тільки за рослинами ходили туди потай, але й для того, щоб втяти шматок тіла повішеного, наприклад, палець, з якого чарівниці варили любчик, приворотний настій і засіб від імпотенції. А то й цілу руку, якою потім можна відчинити будь-який замок. Шматок одягу теж мав свою цінність. Його прикладали до рани, як і мотузку. Рука повішеного славилася неймовірними лікувальними властивостями. Дехто з лікарів носив її з собою. Страшну, чорну, засохлу, але змащену олією, аби перебити сморід. Тому в перші дні виставляли біля шибениці варту. Але коли сопух ставав не до витримання, труп залишався без нагляду. Та й те сказати, варта не від того була, щоб і самі втяти щось і перепродати. Роковані на шибеницю вирізнялися тим, що перед смертю чепурилися. Хлопи голилися, вдягали чисте чорне вбрання, дівчата вбирали білі камлотові сукні і, їдучи на возі, сипали з кошика квітами, заливаючись сміхом. Це вже увійшло в дивну традицію, і ніхто її з майбутніх вішальників не порушував. Повії завжди радісно вітали чоловіків, яких мали стратити, зустрічаючи їх біля в'язниці, і кидали їм квіти, які ті чіпляли собі до одягу. При цьому повії співали: «Бувай, мій соколе, мій грачку, в життя чекає женячка, лиш не на пані графині, вженять на шибенці нині. Не підеш з нами до танцю, айно зі шнурком засранцю, буде тя вітер гойдати, буйне волосся кудлати, буде тя ворон любити, очі розплющені пити, сови тобі заспівають, лилики в дримби заграють, відьми тебе приголублять, пальці вкрадуть і затрублять». Але не тільки повії вшановували страченців. Залежно від особистих симпатій, шинкар виносив кухля з вином і вгощав рокованого на смерть. А той, випивши його махом, відразу діставав доброго гумору. Коли віз прибував до гори Страт, на версії якої стояла шибениця, злочинця пересаджували на плескатий віз без полудрабків. Коні витягали його попід шибеницю, злочинцеві накидали мотузку на шию, коней цьохкали, і вішальник виконував свій останній танець. А щоб він довго не мучився, дорога родина ловила його за ноги і тягнула щосили донизу. Опісля вже кожен, хто мав яку болячку, квапився доторкнутися до мертвого або до урини, яка витекла з нього. Отець Амброзій, старий домініканець, що замолоду збирав кошти на викуп невільників, а потім їздив татарськими і турецькими землями і жодного разу не повертався сам, для кожного виду страти сотворив окремі молитви, які злочинці мали за ним повторювати. Той, кого мали повісити, проказував: «Нехай ця шибениця, завдяки тобі, Ісусе, стане для мене драбиною до неба,
і фірткою до царства твоєго. Хто мав бути стятий мечем, казав: «Іду я охоче, кидаючи голову мою під ноги святої справедливості твоєї. А засуджений на четвертування, моє грішне тіло має тепер, згідно зі справедливим і слушним вироком, на чотири частини бути розділене і на чотирьох сторонах світу розвішене, і на жахливе видовисько на палі настромлене. А я буду з усіх чотирьох сторін найсвятішого Христа Ісуса Бога славити від сходу, заходу, півдня і півночі. Амінь». Якщо страта була через відсічення голови, але з попереднім каліченням, то приречений повторював за святим отцем: «Господи Христе, будь при мені у час мук моїх, і як ти витримав пробій твоєї святої правої ноги, поможи мені, аби я теж терпляче витримав пробій моєї правої ноги. А як ти витримав пробій твоєї святої лівої ноги, поможи мені, аби я теж терпляче витримав розтрощення моєї лівої ноги, як і ламання моєї злої руки». Каспер не міг надивуватися терпінню отця Амброзія, бо не всі злочинці погоджувалися повторювати ці слова і сипали радше прокльонами. Але тоді чернець промовляв ті слова замість них. Промовляв спокійно, але голосно, і ніщо його не могло збити з пантелику. Цього разу все було незвичним. Раніше Кат сам приходив до приреченого на страту, стукав йому у двері, просив вибачення, потім в'язав руки і вів до помосту. Тепер розбійника, закутого в ланцюги по руках і ногах, вело восьмеро ціпаків. Позаду йшов отець Амброзій з молитовником під пахвою. Чугай мав на вигляд років 40. Був кремезним хлопом, ціпаки сягали йому хіба до рамен. Він перелякано крутив головою на всі боки, коліна йому підтиналися, він падав, але ціпаки хутенько його підхоплювали і далі ледь не волочили. Уже на сходах його мусили підпихати і підтримувати, бо він весь час слизькав і не потрапляв ногами на східці. Страх у його очах був звіриний, з рота стікала слина, а з очей – сльози. Дивно було бачити цього зарізяку в такому стані, і кожен розумів, що вбивати куди легше, аніж самому йти під меч. Врешті, коли він опинився на помості і глянув на Ката, що мав спокійне незворушне обличчя, ноги йому знову підкосилися. Кат стояв, зіперши руки на руків'я меча. На червоній катовій рукавиці іскрився перстень зі зеленим каменем. Суддя розгорнув скручений руркою папір і прочитав присуд, а відтак проголосив: «Нагадую, ніхто під страхом покарання тілесного і майнового не повинен чинити майстрові малодоброму жодної перешкоди. І якщо станеться так, що він схибить, то ніхто не сміє піднімати на нього руку. Дійся воля Божа». За ним озвався отець Амброзій. «Сину мій», – звернувся він до розбійника, закінчивши коротку молитву, «причастися таїнств святих і сподобайся прощення за гріхи свої. А тепер повторюй за мною». Увесь цей час Каспер не зводив очей з Чугая, про якого досі всі чули, як про неабиякого відчайдуха, що міг відбитися від десятка вояків. Але тут, на помості, він стояв геть безпорадний. Пальці у нього тремтіли, а на прокушених вустах червоніла кров. З його розкудленого волосся стирчало сіно. Вочевидь, те саме, на якому він займався любощами вранці. Каспер
раптом відчув прихильність до страченця. Дивним чином їх єднало тепер щось спільне. Одного й того самого дня вони розлучилися з п'янким запахом сіна і ще п'янкішим запахом жінки. Підмайстри силоміць змусили розбійника вклякнути на поміст, голову його поклали на пеньок правою щокою, а потилицею до ката. Однак розбійник повернув голову на другий бік і упівока стежив за катом. Підмайстри відступили на кілька кроків. Кат підняв меча. Розбійник захлипав голосно, закашлявся, давлячись слиною, і спробував підвестися. Але меч розтяв повітря і з силою опустився на шию. Каспер з незвички ледь не випустив меча з рук, так потужно рвонула ртуть до вістря. Голова відскочила, гучно вдарилася об дошки і відкотилася. Підмайстер хотів ногою її притримати, але послизнувся і гупнув, закривавивши плечі. Другий підмайстер був спритніший і підхопив голову за волосся та показав натовпу, який схвально загудів. Очі мертвої голови мругнули і заплющилися, а вуста роззявилися. Підмайстер, показавши голову на всі чотири боки світу, шпурнув її до коша. На помості тим часом кидалося в судомах безголове тіло, цвиркаючи кров'ю на всі боки з розрубаної шиї. Аж натовп мусив відступити трохи назад, охкаючи та зойкаючи, бо бризки летіли уже перед носами роззяв. Коли ж тіло врешті завмерло, тиша запанувала така, що чути було, як кров, стікаючи з помосту, скрапувала в кам'яний жолоб і тоненьким дзюрком стікала, перемішуючись із болотом і сміттям. Тоді лише люди почали розходитися, а їхнє місце зайняли пси, що жадібно хлептали ще теплу кров, скалили зуби і гаркотіли. Розділ 9. Катівня. Із записок Лукаша Гулевича. Березень-квітень 1647 року. Отже, я перебрав обов'язок судового медика, і темні льохи катівень зустріли мене холодом і вологістю, викликаючи стан пригнічення і сумнівів щодо обраної посади. В'язницю Львові було 7, і кожна мала часом чудернацьку назву – Горішня, Біла, Загратою, Весела, Глязинка, Аведичка і Дородка. Охороняли їх доволі недбало, так що траплялися випадки, коли в'язні тікали. Шляхетних злочинців уповноважений був виловлювати бургграф, що сидів на високому замку. Також він полював на розбійників. Але тільки тоді, коли йому давали до розпорядження загін драгунів. Упійманого злочинця він передавав війтові, під чиєю орудою було 12 лавників. Частина з них складала лавничий суд, який і визначав покарання. Але коли йшлося про шляхтича, то не так просто було його засудити. Порядку у місті і на передмістях пильнував ратушний гутман або ж нічний бургомістр. Він мав ловити злочинців, стерегти міські брами і наглядати за в'язнями. Гутман керував міською вартою, чи то пак ціпаками, бо мали вони ціпи на озброєнні. Окрім лавників, містом урядувало 12 райців, що займалися переважно політичними і адміністративними питаннями. З райцями мені доводилося мати справу рідко, а от з членами лавничого суду – постійно.
Найбільший авторитет серед них мали Томаш Зількевич, хоч і молодий ще, та Бартоломей Зиморович. Ви знаєте, як пахнуть мури в'язниці? Це неповторний запах, бурмотів старий ключник, показуючи мені місце моєї праці. Кожен, хто потрапляє сюди, вбирає його в себе як губка, і потім ніколи не годен із ним розпрощатися. А якщо стіни в'язниці із дерева, то дерево просякає тими запахами до глибини свого нутра. Підлога в дорожці гниє від самого лишень дихання в'язнів. Але ви, пане, не переживайте, вам тут не жити, прийшли та й пішли. А от я вріз як гриб у цю цвіль і сирість. Ношу її ось тут, він постукав себе в груди. І скільки б не видихував її на свіжому повітрі, видихати не годен. Хіба з останнім подихом позбудуся її? Перші тортури, за якими я спостерігав, були над двома молодицями, які займалися з дияволом любощами та намагалися причарувати свого пана, в якого служили. Після купелі в річці та після того, як їм влили по 10 літрів зимної води в горлянки через спеціальні ліки, обидві призналися у всьому. Животи їм напучнявіли, як у вагітних. Я наполіг, аби їх залишили відпочити на сіні, бо вже втрачали свідомість. Вони просилися, щоб їм дали спокійно померти, що вони вже нічого нового не скажуть. Але судді і Віт вважали інакше. Для них картина була ще не зовсім зрозуміла. Неясно, хто кого спокусив на контакти з дияволом. Яка різниця, дивувався я. Адже кінець мають однаковий, обох спалять. Ні, різниця є, махав пальцем суддя Зількевич. Суд Божий. Там, він тицнув пальцем у стелю, мають знати, хто більший грішник. О, то ви ще більший богохульник, коли сумніваєтеся в тому, що там знають про все достеменніше, ніж ми всі разом узяті, – підмовив його я. Суддя зблиснув гнівом, але підшкірний пронизливий страх і його пойняв. Він замахав руками, мов би відганяв комарів, і затарохтів, бризкаючи слиною. «Ні-ні-ні, не треба мене ловити на слові. Я не те мав на увазі. Я мав на увазі прийдешні покоління. Вони мусять мати повну картину злочинства». Обидві молодиці справді плуталися і свідчили одна на одну. «Уже буде рік, як мене Софія Будельська намовила і навчила чаклувати, але нікому жодної шкоди я не завдала», – казала Ганна Шимкова. «Я мала диявола Шляхтича, ім'я йому Бартик. Недавно мене покинув. А Софія чаклувала на людське здоров'я, то її питайте. Коли мене одружили з дияволом, я на Лису Гору їздила гола в кареті, в якій була кобиляча голова. Тоді дала мені Будельська для мащення голого тіла мазь, яку я на печі ховала. А ще порошок дала і казала, аби я його посипала там, куди пан ходить, то буде до мене добрий. Двічі я була на Лисій Горі, і там з дияволом моїм мала справу». «Яку справу?» – запитав суддя. «Шлюбну». «Яким чином це відбувалося?» «Диявол наказав мені нахилитися та опертися долонями і ступнями в землю, бо лише так він міг взяти мене. Його прутень був зимний, як лід. Коли він проник в мене, то відразу вивергнув зимне смердюче сім'я, а потім звелів мені спілкуватися шлюбно з усіма чоловіками, які там були. Він дав знак, і смолоскипи
загасли. Тоді уже всі переміщалися і мінялися жінками, і мене брав хто хотів. І що ти при цьому відчувала? Нічого. Геть нічого. Задоволення не було. Сьогодні чорт від мене відлетів, а чарів навчила мене Будельська, коли ми в панському саду упололи. Казала, що буде мені добре і завжди матиму щастя, лиш аби її слухала. Тоді намовила мене, аби пана Бога і найсвятішої панни, і всіх святих яся відрекла. Казала Будельська, що людина має 12 дияволів у собі. Одружили мене на Лисій горі. Було там багато чаклунок, але упізнати їх було важко, бо вони були в покривалах або в чорнім китайченім вбранні. Мого диявола звали Бартик, а Софійного – Франц. Бартик ходить у зеленому, а Франц – у синьому. Коли я свого диявола пошлюбила, то він дав мені знак, дряпнув мене в ліву руку. Вона випростала руку і показала на внутрішньому боці ліктя червону подряпину. Натомість Софія Будельська на тортурах засвідчила. Ми з Ганною Шимковою ходили до лісу по ягоди. Там диявол з'явився, ніби знайомий хлопець, і дав мені шапку ягід. А потім ляснув мене по плечах і зник у кущах. Прийшла потім Ганна до мене і принесла мені кошенятко. Воно зимним було і тулилося до мене, а я його відштовхувала. Аж другого дня увійшло це кошенятко до мене вікном. Подряпало мене в коліно, то був чорт. І тоді я мала з ним справу жіночу. А він дав мені знак попід груди і на коліні. Я з дияволом спілкувалася двічі. Натура його холодна, а прутень як у худоби. Диявол мій покинув мене, коли мене купали у річці. Я не витримав суперечки з суддями і, вдаючи, що міряю пульсу молодиць, шепнув їм. Як хочете, аби тортури припинилися, одна з вас має визнати, що то вона спокусила другу. Немає значення, хто це буде. Ви ж бо і так добре знаєте, що вас чекає. Інакше вони не відчепляться. Софія подивилася на мене втомленими очима і прошепотіла. Хочу лише одного – вмерти. Гадаєте, якби з вами робили те, що з нами, ви б не призналися, що літали на Лису гору? А хіба чарівниць немає? Є, але то не ми. Так кожна чарівниця каже. Пан наш був дуже лихий, прошептала Ганна. Тільки усього, що ми хотіли його задобрити. А диявол – то все неправда. Якби ми його знали, він би нам поміг. Я підвівся і повідомив суд, що чарівниці зізнаються, хто з них кого спокусив. Софія перейняла той гріх на себе, і вже їх більше не катували. Відтак суддя зачитав вирок. Суд Вітівський, Львівський, вислухавши всі сторони, все зваживши, і після присяги до читання протоколів приступивши, і терміново всі добровільні зізнання розглянувши, звинувачує Ганну Шимкову та Софію Будельську, котрі, забувши про кару Божу і страх Божий, Христа Спаса нашого і заповідь Його святу, немає чужих богів, окрім мене, спокусившись облудами мізерного світу, дияволом обіцяного, відрікшись Бога Всемогутнього, Найсвятішої Трійці і Найсвятішої Панни і всіх святих, узявши шлюби з дияволами, на Лису гору літали, і там таки з ними шлюбно спілкувалися, чарами бавилися, і життя своє добровільно і навмисно марнували. І до цього часу
цих безбожних вчинків не припиняли. Через що найсвятішу і необмежену Божу велич ображали і святу заповідь переступили, свої безбожні та огидні злочини скоїли, Божий та людський закон порушили і покару в кримінальних законах описану на себе стягнули. Тому цей суд Вітівський, Львівський, вважаючи звинувачених осіб, що вчинили своїми забобонами диявольськими велику образу Божої величі, а також шкоду і руїну людському здоров'ю, щоб більше образи Божої і людям шкоди не було, і від них таких учинків ніхто не навчився, щоб схилити всіх, хто ще вагається, до каяття, та аби жили згідно із законом Божим, згідно з ординарним і магдебурзьким правом, яке злочинців проти Божої величі має карати і вогнем тратити, наказує Ганну і Софію на вогні спалити, на звичному місці страти. Я засвідчив стан здоров'я обох бідолах і пішов додому, не чекаючи екзекуції. А за 2 тижні вже катували божевільну, яка розповідала, як чорт провадив її пеклом. Вона це розповідала так образно, що мимоволі здавалося, ніби вона і справді все те бачила. Вона, вочевидь, вірила у те і змусила повірити і лавників, і лавничий суд. Мабуть, лише я вважав її за божевільну. А кат виконував свою монотонну, звичну для нього роботу без особливого ентузіазму. «Зеленця розступила і зімкнула за моєю спиною», – казала вона, примруживши очі. На галявині горіло багаття і жадібно облизувало широку закіпчену пательню. Черниця ліниво тицяла палицею в те, що смажилося, і мурмотіла під ніс молитву, яку я знала колись дуже давно, але забула, і тепер собі пригадала. Може, тому я прониклася теплом до тієї черниці, як до когось близького мені. Я наблизилася і побачила на пательні голу дівчину, котра звивалася і шкварчала, розкидаючи руки і ноги. А коли вона переверталася на бік, то видно було, як похирилася її спина, взявшись смаженою скоринкою. Божевільна облизала сухі порепані вуста і схлипнула. Дівчина стогнала і виштовхувала з писка розпухлий язик. Перси у неї були дуже гарні і ще зовсім не припеклись, як і стегна. Черниця штрикала дівчину палицею. «Смажся! Смажся, чортова лялька!» «Їй бракує тлущу», – сказала я. «А хіба на ній мало тлущу?» – буркнула черниця. Але, роззирнувшись, вона помітила біля своїх ніг кота, схопила його і стала викручувати над пательнею, наче випрану сорочку. Кіт верещав божевільним криком. З нього лився жовтий лій. Дівчина з вдячністю подивилася на мене. Коли тлущ рівномірно розтікся пательнею, черниця шпурнула викручену шматок кота у траву. Нещасне сотворіння спробувало перекрутитися назад, але збагнуло, що це йому не під силу, жалібно занявчало. Я рушила далі. «Зачекай», – сказав викручений кіт, – «я піду з тобою, бо ж тобі потрібен провідник». «Ні?» І ми пішли далі. «А де чорт? Де чорт?» – закричав суддя Зількевич, утомлений цією історією. «Та ж він був біля мене», – відповіла жінка. «Викручений кіт якраз і був чортом. І він мене провадив далі. Назустріч нам ішло
зо два десятки людей, нанизаних на довгий спис. Вони весь час шпорталися, намагалися крокувати рівно, але вибоїні горби їм були перешкодою. «Хіба ви не бачите, що це божевільна?» – запитав я у Зелькевича. «Її не можна піддавати тортурам і карати». «Але ж вона вже призналася, що бувала на відьомських сабашах, і дідько вступав з нею у контакт». «Якби вас припекли залізом, ви б визнали, що ви рідний брат того дідька». «Цур вам і пек!» – він перехрестився. «Таке казати! Але що ж з нею робити?» Тут він звернув до решти суддів. Зиморовича цього разу не було, і вся братія вагалася. «А що пан доктор каже?» – спитав один з них. «Кажу, що її треба відпустити. У неї є родина, нехай нею опікуються». «Родина?» – засміявся Зількевич. «Та родина якраз і донесла на неї. Видно, вона їм уже добряче допекла своїми мандрами пеклом. Вони її назад не візьмуть». «Слухайте», – звернувся до мене суддя, «з неї жодної користі. Ото буде тинятися і розносити маячню. А у нас на неї зібрані всі докази. У нас є свідки, які розповідали, що з неї промовляв сам диявол диявольським голосом. Розумієте? Не жіночим, а чоловічим. Вона могла гарчати, як пес, а могла нявчати, як кішка». «Аби сте знали, – долучився до мого просвітництва єпископ, – Господь, створивши чорта, наділив його даром досконалого відання трав, квітів, каміння, дерев та інших природних речей. А проте чорт не здатен створити нічого матеріального, ані втрутитися у небесний порядок, а звідси місяця з неба не може зняти. Зате може перевтілюватися в кого лише захоче. Бере чорт тіло з повітря, з грубих земних випарів. Святого Антонія Пустельника він страшив то в образі страшних звірів, то в образі хижих птахів. Святого Пахомія в образі когута, святого Ромуальда в образі оленя, святого Іларіона в образі лиса, святого Дунстана в образі ведмедя, святу Маргариту в образі дракона, а інших зводив у в образах святих та янголів. У Сілезії був чорт Рибенцаль, Рюбецаль, поправив я, по-нашому Лічиріпа. Тут він задля жарту явився одному шкляреві, що плуганився на торг, в образі пенька при дорозі. Не перетворюється він ані в голуба, ані в овечки, бо то все істоти Христові, чого я не дуже розумію, бо ж чорт і в образі самого Ісуса може явитися. Найбільше йому подобається образ кота або цапа, який досконало відповідає його бредоті і потворності. І ось маємо кіт, який провадить її пеклом. Мов на підтвердження цих слів, жінка раптом закотила очі, викривила вуста і загарчала грубим важким басом. А потім зареготала і промовила: «Я прийшов панувати, я серед вас. Якщо ви її спалите, я переселюся у когось із вас». Лавники вжахнулися і стали хреститися, як і судді та єпископ. Перехрестився і я, щоб не виділятися, хоча мені здалося це доволі кумедним. Тим часом жінка уже щось нерозбірливе белькотіла тим самим басом, що
добувався, мов би, десь із її живота, і гарчала, цвиркаючи піною. «О, видите, – сказав Зількевич, – чорт часто не має губ або язика, бо ж, сформувавши тіло з повітря і земних випарів, промовляє тільки позірно артикульованою мовою. Зазвичай він дається до балачки, перевтілившись у тварину, і замість гарчання, іржання чи кувікання звучить людська мова. Чув я не раз, як ота звірина щось лепече поганою вимовою, ніби який шпак чи сорока, крук чи папуга, хоч і не тямить нічого. Саме так вчинив цей спокусник з Євою, промовляючи до неї вустами вужа. «Шкода часу, – сказав єпископ. — Божевільна людина не здатна володіти таким голосом. Завтра треба її спалити». Я подумав, що смерть, можливо, для цієї жінки буде найкращим рішенцем. Але мені не вдалося замінити спалення якоюсь іншою стратою, бо лавники і судді керувалися приписами закону, а там таких, у кого вселився диявол, можна тільки спалити. Отже, завтра Львів матиме свіжу атракцію. «Пане доктор, – догнав мене єпископ, коли я виходив з катівні, – оце візьміть та простудіюйте. Він простягнув мені книжечку у червоному сап'яні. Медицина медициною, університет університетом, а мусите знати ще й на таких речах, оскільки перетинатися з ними будете відтепер частенько». Книжка називалася «О духах злих і нечестивих». Написав її Томаш Зрави Рутинець, а видана була у Львові в 1563 році. Я подякував єпископу і обіцяв обов'язково прочитати. Вдома я і справді, лягаючи спати, розгорнув книжку, аби довідатися про те, які чорти бувають. «Перший рід демонів називається огненним», – писано там. «Вони літають високо у воздухах і до судного дня ніколися не спустять нижче. Вони ся не спілкують з людьми на землі, обертаючись у підмісячних краях. Тому той Аристотель твердив, вже в розпечених печах часто бачити можна дрібні живі істоти, які увесь свій вік перебувають у вогні, бо у вогні вони ся народжують і у вогні вмирають. Другий же рід демонів називається повітряним. Декотрі з них, створивши тіло з загуслого повітря, іноді є видимі для людей. Часто, з позвоління Божого, вони фалюють повітря, пробуджують громи й грози і всі разом рушають на знищення роду людського. Вони наділені великою гордістю і заздрістю, чинять ріжні збурення. Їх чарівниці намовляють до злих дій. Вдачу вони мають жорстоку і грубу. І тільки й думають, яку б то капость встругнути, яке б то зло учинити. Завдяки дружбі з цими демонами чарівниці дістають велику силу для своїх чарів. Вочевидь, жодна частина світу не позбавлена присутності демонів. От чому й демони Платона, которіся мечуть у повітрі у вигляді яскравого снігу, видимі для охочих розповісти про них, якщо ті протягом якогось часу будуть безупинно ся дивити невідривним поглядом у небеса на виблискуюче сонце. Третій рід демонів називаємо земним. З цих демонів їдні пробувають у лісах, гаях, влаштовуючи пастки мисливцям. Інші жиють у полях і уночі змушують блукати подорожніх.
Цей рід демонів добре знайомим чаклункам. Вони обіцяють божевільним жінкам, коли ті виключать їх заклинанням у дзеркалі, келиху або кристалі, відповісти на всі запитання. Четвертий рід демонів – водяники, повні злости, тривоги, занепокоєння і підступництва. Вони збуджують бурі на морях і занурюють у водяну безодню кораблі. Ці демони привласнюють видиме тіло, зазвичай жіноче. У нас вонися називають русалками та нявками, і часто їх можна побачити на берегах річок та ставків, як розчісують своє волосся. П'ятий же рід називається підземним. Ці демони живуть у печерах і ущелинах, темних яскинях і урвищах. І ото вони суть найлихіші. Прагнучи погибелі роду людському, вони влаштовують у землі тріщини, випускають вогнедишні вітри і розхитують підвалини будинків. Іноді ночами вони водять на полі дивні і небачені хороводи, а потім удосвіта у поспіху зникають. Ці демони також стережуть скарби, які заховала в землю людська скнарість. Але здобути їх неможливо, бо чорти пильно охороняють, а іноді переносять з місця на місце. Шостий же рід демонів називається світобоязний, бо вони страшно бояться світла і ненавидять його, а тому за дня не годні ніяким чином тіла створити, а роблять це тільки вночі. Вони нападають на випадкових самотніх перехожих і затягують у нетрі. Але з відьмами вони не зустрічаються, і заклинаннями їх жодними викликати не можна, бо уникають вони світла і голосів людських. На цих словах я заснув. І снилася мені та нещасна жінка, приречена на спалення, для якої я нічого не міг зробити. І єдине, що зроблю, не піду на її страту. «Ви не йдете?» – не могла наступного дня надивуватися Гальшка. «Та що так цікаво?» «Що цікаво? Як тіло людське палає, і сморід розливається?» «Ні, як диявол мучиться і зазнає ще однієї поразки». «А знаєш, що сказав диявол її вустами?» «Він сказав, що як ми її уб'ємо, то він переселиться у когось із нас. То ти подумай, чи варто тобі туди йти?» «О, Господи!» – Гальшка перехрестилася. «Він і справді таке сказав?» «У присутності лавників, суддів і єпископа». «Але чому-то мушу бути я? Там буде стільки народу?» «Добре, що ви мені це сказали. Я покладу до вуст проскурку і буду писок тримати на замку». З тими словами вона звіялася, кваплячись зайняти вигідне місце для спостереження. Я ж вирішив прогулятися за межами міста. Вартові на Галицькій брамі провели мене здивованими поглядами, бо я єдиний, хто покидав місто в той час, як з усіх брам валив до міста посполитий люд на незабутнє видовище. Розділ 10. Айзек. Травень 1647 року. Лукаш любив виходити поза мури і прогулюватися перед містями, які увесь час більшали і пучнявіли, вистрілюючи шпилями церков, укріплених монастирів, розросталися садами і заораними полями. Місто було оточене не тільки подвійним муром, але ще й широким ровом. А за ровом, зі східного боку, тягнувся від одної до другої брами земляний вал, що висотою дорівнював міському мурові, виростаючи завдяки сміттю і будівельному лому.
За валом ішов широкий рів, через який було перекинуто рухомі містки. А там далі, де текла Полтва, прямуючи до Бугу, а відтак аж до Балтійського моря, серед заплав та оболони купчилися млини та наспіх сколочені дерев'яні хатинки, в яких ніхто не планував жити довше, аніж рік-два, бо черговий ворожий вихор змітав усе з лиця землі. Хатинки разом зі стодолами і хлівами, з яких завчасу забрано всю худобу, спалахували смолоскипами, кидали розчепірені пальці полум'я в небо, мов би погрожували комусь за цю напасть, і щезали, розсипавшись на чорні руїни. Залишалися тільки дерева з подекуди обсмаленим гіллям і муровані комини. Але коли навала загарбників відкочувалася, погорільці знову все відбудовували і заселяли ці місцини. Бо серце їхнє залишалося неушкодженим. Серце їхнє, як і раніше, билося в місті, і там вони провадили навіть більше часу, ніж на передмісті, торгуючи чи ремісникуючи. На цих сільських теренах аптекар чувся цілком затишно, доки знаходився на деякій відстані від халуп, де вся живність пробувала разом із людьми, а взимку тулилася коло печі. З часом між людьми і тваринами витворився якийсь дуже теплий і тісний зв'язок. Тварини вважали, що повинні оберігати не тільки свою територію, а й прилеглі, і досить було лише один крок нерозважно ступити вбік, як здалини уже мчала ціла зграя роз'юджених гаркітливих кудлаїв, а то й нарваний бик зривався з місця, нахиливши загрозливу голову. Враз оживали ліниві свині і квапилися тицятися своїми запацьканими рилами в непроханого гостя. А гусаки сичали, цинічно прискаливши очі. Але тварини і птахи все ж не були настільки небезпечними, як люди, бо там, у тих хатинках, жили не тільки ремісники й селяни, а й різна галайстра, викинута на узбіччя, чий побут і потреби були зведені до мінімума, нічим не відрізняючись від потреб якої-небудь кузьки. Пияки й дезертири, фальшиві і справжні каліки та жебраки, перестарілі мандрьохи та повії, прозвані човганками, злодії і втеклі злочинці, всі вони знаходили тут прихисток і шматок хліба. Не дивно, що саме тут можна було поповнити будь-яку розбійницьку зграю чи найняти загін для нападу на чиєсь помістя. Час від часу міські ціпаки робили облави і рідко коли залишалися без вилову. Лукаш прогулювався полями, де бавилися діти, і полонили запахи трав і квітів. Окрай лісу кілька чоловіків волочили зрубані дерева на бік, а пні обмотували мотузям і корчували за допомогою запрягу волів. Трохи далі горіла ціла гора зрубаного сирого гілляча і сильно диміла, але й запах диму був куди приємнішим, ніж запах міста. Хотілося наповнитися ним і ще довго не розлучатися, бо запах міста складався із запахів мурів, запахів землі і всього живого, що цією землею ходило чи стрибало. Запахи Львова не відрізнялися від запахів інших міст. Тисячі гнилих випарів витали у повітрі, піднімаючись від м'ясарень, гарбарень і фарбарень, від безлічі печей, у яких згорали дрова, солома і торф. Перепліталися вони із запахами сірки і смоли, з зогнилою городиною у підвалах ринку, роблячи повітря важким і навіть видимим. Земля
і добра, і зла. Земля годувала, земля вбивала. З усіх її щелин добувалася погана пара, яка сіяла хвороби й епідемії, бо земля вбирала в себе продукти ферментації і гниття, ставала коморою нечистот, а тому час від часу мусила викинути з себе морове повітря. Земля сіяла страх. У глибинах її, просяклих і розпушених, а подекуди ще й перетворених на в'язке течиво завдяки нагромадженим відходам і зогнилим трупам. Там, у глибинах землі, відбувалися невидимі процеси, щось постійно клекотало, пінилося, готувалося і випаровувалося, стаючи джерелом смороду, який погано впливав на живі організми, порушував життєву рівновагу. Ці темно-жовті, гідко-зеленаві і ядучо-червоні струмочки, що витікали з-під звалищ сміття, могли отруїти криниці й городи, сади і людей у хатах на передмісті. Але і мури міста, які надійно оберігали від ворогів, не оберігали від нечистот. Бо ті струмки, підпливши під мури, просочувалися в них і жили там, стаючи вмістилищем гнилизни минулих поколінь. Мури вбирали запахи, втягували в себе увесь підземний сморід, усю гниль тіл, що колись їх зводили, усіх тих, що минали їхні брами і були поховані за мурами. Мури, мов би, консервували запахи і доторки, подихи і погляди. Вони зберігали і передавали далі розпад тканин, їхні отруйні випари. Будинки у Львові тулилися тісно одні до одних, вулички були вузенькі, і панувала в них задуха. Вітер їх не провіював, сприяючи моровицям, а що вікна, які виходили на ті вузенькі вулички, ніколи не бачили сонця, бо стіни кидали тіні одна на одну, то в їхніх покоях завжди панували сутінки і прохолода за найбільшої спеки. Під час війн та інших хурдих, коли до міста напливали біженці і війська, нечистоти і гній окуповували всі місцини, і не було ні в кого сил усе те прибрати аж до закінчення розрухи. Та врешті і з тим дали раду, побираючи по півгроша від кожної хури і так оплачуючи вивезення гною. Хоча і гній інколи перетворювався на землю обітовану, бо під час моровиць деякі мудрагелі запорпувалися в нього по самі вуха, вірячи в його цілющу міць, у його захист. Та там і вмирали, аж поки занюхають їх приблудні пси та витягнуть. Майже поруч із ратушею різник щоранку колов і обсмалював свиней. У м'ясних ядках терпкі нудотні запахи спліталися між собою. Уздовж вулиць текли темні смердючі потічки, коли різник вихлюпував на вулицю кров разом із тельбухами, на які вже чатували собаки і свині. Всі ці потоки стікалися у кілька вигрібних ям на різних кінцях міста. На тісних двориках різників запахи гною, свіжих випорожнень, органічних решток єдналися із сопухом газів, що вилітали з нутрощів. А та кров, що лилася проти неба, стікала вільно вулицями, покривала бруківку коричневим шаром і розкладалася у щелинах. Щемливий запах витоплюваного жиру додавав останній акцент до тієї мішанини огидних випарів. На задвірках люди цюняли в кущах чи під мурами. Ніхто нікого особливо не соромився,
А тим часом сеча нищила стіни львівських будинків, підточувала їх, мов, невиліковна хвороба. Запахи нечистот переслідували у садках, у брамах, у вузьких вуличках між будівлями, викликаючи нудоту. А трохи далі потічок, що колись впадав у Полтву, перетворився на гнилий труп. У ньому завмерла зелена застояна вода, в якій розкладалися здохлі коти. Йдучи вулицею, треба було увесь час стежити, щоб не вступити у свиняче, собаче або кінське лайно. Притому це останнє не таке вже й гидке, бо сухіше і не так пацькалося, а від його киславого запаху нудило значно менше. Загрозою завжди була застояна вода. Рух очищає, безрух убиває. Полтва, перебуваючи весь час у Русі, розганяла, кришила, розпускала органічні рештки. Натомість болота все це консервували. Місто було забруковане, але на деякій відстані від мурів міста, куди скидали нечистоти, панувало болото і гнойовище з мертвою зеленою поверхнею, що скидалася своєю незворушністю на велетенські драглі, які давно зіпсувалися і зогнили у своїх потаємних нутрощах. І коли аптекар штрикнув костуром, вони тільки здригнулися розлючено, забурчали і вихлюпнули сизу хмарку смороду. Під час дощів вози на під'їздах до Львова загрузали, і доводилося їх витягати валами. Мальовничі луги восени перетворювалися на болота, у яких зароджувалося і буяло своє життя. У смердючому шламі мішалися між собою блукаючі рослинні рештки, гнилі органічні відходи і останки всіх нечистот, істот, зароджених розпадами тіл. Відбувався безустанний обмін парою між підґрунтям, смердючим торфом, який його покривав, і водною масою. Цілі цикли життя цього пекла точилися таємно і невидимо. Про них ніхто не підозрював, але їхнє пульсування зраджував сопух. Узимку все це покривалося білою шкарубою і завмирало. Але ненадовго, бо за будь-якої найменшої відлиги оживало, щоб уже навесні вистрілити у повітря міріадами мерехтливої комашні. Потім вступало у свої права сонце. Воно випивало болота, всю вологу дощенту, личинки і різнодрібнича наволоч гинула. І знову наставав розкішний бенкет трав, розцвічений характерними для мочарів баранчиками, вогниками і дзвіночками, що випиналися над хащами хвощу. Лукаш заповзявся переконати магістрат прокопати рівчаки обабіч боліт, аби вони вбирали в себе вологу, і вивести їх каналами до потічків. Але все ж Львів мав чим пишатися, бо рідко яке місто Європи мало такі водотяги. Розташований в оточеній лісами улоговині, Львів був переповнений вологою, що її підсилювало безліч струмків. Ці струмки спрямували в рури, а рури, за якими пильнували рур-майстри, напували фонтани, а також криниці у дворах і на площах. За роботою рур-майстрів і над регулярним плином доброї води до всіх дворів наглядала спеціальна установа – Кураторес Акварум. Тож воду можна було пити у будь-якому закутку Львова – не обов'язково підливаючи до неї вина, як то робили ледь не по всій Європі, знаючи, що кисле вино вбиває у воді нечисть. З міста долинули дзвони.
їхня музика горувала над будь-якою іншою. Потоки звуків розливалися надовкруж, вриваючись у шелест буків і плюскіт річки, просвітлюючи простір і роблячи гострішими всі барви і запахи. Лукаш стояв, мов зачарований, слухаючись у дух дзвонів, який змушує зупинятися і зосередитися. Бо ніщо не передає так атмосферу тріумфу, як оте безконечне повторення гармонійних звуків, особливо коли дзвони звучать, мов би, на межі сил. І це вже не дзвін, а натомлений стогін. Дзвони кликали його назад, і він слухняно рушив у напрямку краківської брами. Проходячи повз річку, побачив, як на березі на мурішку обідали жебраки, ділячись своїм нехитрим скарбом, який вдалося їм вициганити по церквах та монастирях. При цьому вони галайкали і перекрикували одні одних, вочевидь, не поділивши справедливо милостиню. Тож за хвилю учинилася товкотнеча. Товста бабера, вийнявши з-за пазухи дерев'яний кухлик, куди збирала пожертви, почала бити ним по голові, мабуть, свого полюбовника. А далі уже клубок тіл катулявся берегом, аби за хвилю звалитися у річку. Жебраки тут не тільки обідали, але й жили, поробивши з очерету курені. Недавно вони організувалися у свій жебрацький цех, вибрали провідників і намагалися упорядкувати своє сповнене пригод життя. Їхня хоругва із зображенням розтоптаної дерев'яної чаші стирчала посеред табору. До одного з куренів підшкандибав горбань і гукнув усередину. «Гей, ти що, вмер?» «Нє», – прохрипів чийсь голос так важко, ніби добувався з-під руїн єгипетської піраміди. «То чого до шинку не прийшов?» «Вчора?» «Ба вчора. А вчора я вмер». Затим почулося шарудіння, криктання, і з куреня вилізла розпатлана мармиза зі скуйовдженою бородою і сіном у патлах. Мармиза належала невисокому, але жилавому широкоплечому чоловікові. Його права нога була зігнута в коліні і спиралася на дерев'яну куксу, а права рука обнімала милицю. «Ходи обідати», – сказав горбань і рушив до зграї. Жебрак стріпнув заспаною головою, щось пробурчав невиразне, роззирнувся, і коли в поле його зору потрапив аптекар, радісно вигукнув. «О, пане доктір, кого я бачу? Давно прагнув з вами познайомитися». Замить він уже шкутильгав до Лукаша і, як на каліку, рухався доволі спритно. «Зачекайте, прошу пана», – заторохтів він, помітивши, що аптекар не виявляє бажання із ним спілкуватися. «Давно вас хотів запитати, чи не потребуєте слуги?» Лукаш від подиву розсміявся. «Ну, навіть якби й потребував, то не каліку. А що, жебри вже не скрашують життя?» «Та де?» «Але бисте знали, я на всі руки майстер. Ну, геть на всі. Ліпшого не знайдете. Та й подумайте лишень, ви є аптекар. Поважний пан доктір. А не маєте слуги? Усі мають, а ви – ні. Тому не дуже квапляться до вас, бо думають, що ви невдаха і бідний. А бідний пан доктір нікому не потрібен. Їх бінають. От послухайте мене. Коли люди побачать, що маєте слугу, всі відразу повірять, що ви успішний доктір. А як побачать, що маєте заслугу жида, та ще й ученого, то вам ціни не буде. Так, але коли побачать тебе, то подумають, що я поганий лікар, бо не зміг тебе вилікувати. А от і ні, затарохтів жебрак.
Ходімо лишень он за ті верби. Зараз вам покажу, який ви доктір». Щойно вони відійшли на бік, як жебрак відкинув милицю, спритно відв'язав куксу і, ставши на обидві ноги, пішов у присядки. «А бачите? А бачите, який ви зацний пан доктір? Вмить мене, бідного Айзека, вилікували. А? А що, ти справді учений?» «Я прошу вас гречно», – тут Айзек набрав поважного виразу і випростався. «Скінчив університет? Університет життя з відзнакою. Спочатку я був купцем, мав навіть свою крамницю колоніяльних товарів. І велося мені добре, доки моя жінка